Рожищі діти виготовляють військовим макарони, збираються гуртом у дитячій бібліотеці і працюють, доки не заповнять кілька ящиків домашню смакотою. Продукти малеча зносить сама, виготовляти вироби з борошна допомагають дорослі. Відтак процес повністю контрольований. Готову продукцію доставляють до волонтерського штабу. У цьому невеличкому приміщенні робота кипить, як у справжньому заводському цехові. Діти місять, ріжуть, скручують і сушать справжнісінькі макарони. Дорослі лише курують процес. Вони всі задіяні, і їм цікаво, і вони знають, куди це йде, і для чого ми це робимо. Щоб от бачили якусь наші хлопці, які там, які забезпечують нам тут спокій, щоб вони бачили, що за них переживають. Зазвичай у бібліотеці збирається близько 20 маленьких кухарів. Серед охочих допомогти і першачки, і восьмикласники. З початком навчання помічників побільшало в рази. Старшим доручають найвідповідальніше – заміс тіста. Я мішу тісто, це трошки від нього руки болять, але займається 15 хвилин. Приблизно, але неважка робота. А чому саме цей процес тебе зацікавив? Не знаю, щоб, напевно, коли там солдати на війні будуть тісти, щоб вони відчували тепло наших рук. Сформовані кульки з тіста пропускають через спеціальний пристрій, аби зробити їх максимально тонкими. Далі тісто ріжуть на довгі пластинки. Ця робота посильна і для найменших. Круте. Бачите, геть тонке тісто. І ось з такого тіста вже тонкого робляться макарони. Так як ми неповнолітні, ми не можемо допомагати матеріально. Ми можемо допомогти от своєю роботою, допомогти зробити ці самі макарони солдатам на схід. Вони нас захищають, і ми їм зобов'язані допомагати. Ми їм дуже вдячні і дуже чекаємо. Артемко тут наймолодший. Зізнається, кілька місяців тому прийшов до бібліотеки пограти в танки на комп'ютері і взяти додому цікаву книжку. А коли побачив, що тут діється, не задумуючись, залишився допомагати. А ти знаєш, кому ця вермішель потім надходить? Да. Кому? Воїнам. Воїнам? А що б ти воїнам хотів сказати? Що б побажати хотів? Щоб вони були здорові, щоб вони перемогли війну. Процес і справді заворожує, зізнаються юні кулінари. А ще більше гріє душу думка, що виготовлені власноруч макарони їстимуть солдати на передовій. Тому й серед помічників чимало хлопців. Не цураються одягати фартуха і коперсатися у борошні. Вони самі приносили і продукти, вони самі попереджували своїх мам, бабусь, що ми в бібліотеці затримаємося надовше, тому що вони знають, що ця справа потрібна країні. У планах рожищинських бібліотекарів і дітлахів пекти ще печиво для військових на фронт.